Здравствуйте. Здравствуйте. Как у вас дела? Ну, как вчера шла за вами. Да не приедете. Так туда и приедете. Не, я понял. Может, чуть-чуть вас не допало. Да. Нужно ли попрацевать? Так. А мы будем попрацевать на протяжении целого урока уже выйдут. Смотрите, я хотел еще один момент уточнить с вами. Смотрите, сертификат вот этот, да, стоит 1000 гривен, так? То есть я вот этому человеку из списка, правильно? 500. 500 мне, правильно? Ну, получать им будут. Не, ну понятно. Смотрите, еще такой момент. Мне с вами там, ну, что-то вам... Ну, конечно, ну, отблагодарить вас, понятно. Ты знаешь, я даже, как вас звучит? Меня зовут Игорь. Игорь, а да. По-моему, Максим, да, что мне говорят, Игорь. Я цього не знаю. Якщо з мене будуть что-то требує, значить, що ви вообще, Ніна Андреевна, да? Скажите, пожалуйста, это вы как бы, ну, с серьезными мы людьми, понимаете? Ну, только так что, ну, только чтоб там не получилось, да. Я вам прошу говорить, послушайте. Прошу. Я говорю так, как есть. Значит, я являюсь, як сказать, директором, як уже зараз звернула на директор, иначе там не звучало буде. Фонда, благодійний фонд, лікарняна каса Чернігівщини. Мені йдуть потоки на мій рахунок із усіх аграрій. Ну, в області їх дуже багато. А, то есть это все аграрії? Да. І це буде величений, ну, як вам сказати, це буде величений поток. Звичайно, цей поток не дадуть мені, щоб я всім пороздавала і все було так і так. Але мені треба буде багато дуже людей, багато дуже людей, для того, щоб ось цей поток можна було, ну, не можна було відчитати, щоб і там, і там, і там, і там. Тому я не оце тільки буду з вами працювати, а на протязі цілого року. Смотрите, у мене, как бы, ну, я займаюся, как бы, некоторыми там вопросами, в этой сфере, как бы я, ну, у нас могут, ну, как бы быть и больше, у нас есть и больше людей. Это я вам принес изначально. Так, у нас есть и больше вообще-то людей. А вы знали, когда не працюете, чи просто? Ну, я просто так. Просто так, я понял. Я займаюся там, ну, своими справами, різними. Послухайте, значит, ви будете в мене, якщо уже мене поставлять на ставку, на все, я буду, яка це перше лицо по цьому. Ну, я понял. Так, тоді мені треба будуть старі, треті і так далі. Ну, так давайте ми з вами как-то... Подождіть, не спішіть поберіть, це буде аж у вересні місяці. Спочатку мене відправлять на курорт. Я думал, там сколько-то сел будет. Первоначальные лица, это будут те, кто за мной сейчас працюет. Тут же, бачите, скільки ходить. Молодежь усю я відсилаю. И люди, які не знають других людей, ви саме Чернігівські? Ну, так, конечно. Які не знають людей в Чернігові, як... Ой, спасибо велике. Які не знають людей в Чернігові, як з ними можна працювати? Мені треба тільки тих людей, які знають Чернігів. Розумієте? Через цей фонд. Це просто на первоначальне, і щоб дала... Ну, то есть попробувати старт. І щоб дала оця аграрна компанія на деньги, вони ж теж привозили. Ми просто, як сказати, трошечки з ними з'єднані. А так ми окрема зовсім організація. Ми з ними, ну як там, постільки-поскільки будемо зв'язані. Ну, надо мною колпак. Ну, серйозно? Щоб нас же ж, ви ж розумієте, я поняла. Колпак. Послухайте далі. І цей колпак очень серйозний, так? Понимаете, чи? Якщо, наприклад, аграрій не проходить, я думаю, по цій дитячій фондації дадуть помилочку. Але, да, але, щоб ви просто знали, Ігор, але справа в тому, що слідущі вибори будуть, і потім через 2-3 місяці вони не дадуть. І для того, щоб цих людей зберегти, вони на протяженні цих 3 місяців постараються цю суму віддати. Я понял. Ну, это тоже в їхніх інтересах. Да, так я через що говорю, що це серйозно дуже. І для того, щоб набрати ще більше количество, значить, мені треба буде ще людей. Значить, ваша задача, цих людей я беру. Так, давайте я зараз вам корективи внесу. Ну, новий листочок принесу. Новий листок принесу. Цих людей я беру.
ті телефони ви напишете, так. Люди будуть, ти говориш, що люди будуть но вони, да, но вони должны за аграрії проголосувати. Конечно, ну. Якщо вони за другу проголосують, вони ж будуть свіжі. Понятно, ну це ж у вас же буде список, да, ви будете знати. Так, получать вони цю тисячу, чи не будуть, я точно, ну, це перший раз, я це понял. Перший паростучок. Ну, через те я не вдурюю, не вдурюю проголосувати. Ну, зацікавлені всі, тому що було нормально. Якщо пройде цей кандидат, да без того. Без проблем. Если, да, если не пройдет. Ну а какие вообще шансы нашего кандидата? Ну, Юлька, мы и Квиндас. А мы Китайцы. Ну, это же мы Китайцы, Квиндас, и как. Нина Андреевна, а можно такой еще момент? Я там общаюсь, ну, в некоторых таких кругах, как бы, ну, не совсем законных, там, понимаете? Можно как бы мне хотя бы какую-то одну фамилию, чтобы я узнал у своих людей, что я, ну, как бы, я за себя не переживаю, за мной там еще ж люди, понимаете, чтобы я, ну, тоже узнали через людей. Ну, стоит ничего вообще... вы не знаете, потому что это я одна только. Нет, я одна, подожди, понял. Я одна запровадила цей фонд, одна я. Да кто колпак? Колпака мне никто даже не просит. А, понял, вы... Я единственное знаю, что Алексей звать. Понял. А что за колпак? Откуда он? Ну, с Киева, с Киева, естественно. Чтобы мы понимали вообще, с кем мы имеем дело. Чтобы это не мошенники там никакие, ничего, понимаете? Нет, сейчас время нет, такое. Нет. Даже забудьте. Все, я понял. Тогда сейчас я вам привезу в течение не часика треба, там. Не кири... треба, не, да. Все. Телефончик ваш у меня есть. А давайте я, мой я вам сейчас наберу. Фамилия своя. Имя, отчество, адрес, год рождения, все свое. В случае мне треба буде людина, галочку я знаю, галочку я не можу прикрепить до себе, бо вона і там бігає, і там, і кругом, волонтерша наша. Ви ж від неї, я так? Ну, конечно, я ж вам вчора дзвонив, говорив, ви ж спочатку пострималися, типа, сказали, а галочку як ви знаєте? Ну, я теж галочку знаю через так, людей. Так, як і мене, через людей, зрозуміло. Ну, як значит, через людей? Через хороших людей, які... Ми вже зрозуміли. Значить, галочку я не зможу, але мені від неї треба представника. Чому? Тому що я їй довіряю. А тепер ще одне. Так, да, оце що ви сказали. Якщо не будете дзвонитися, ніхто з вами справи не буде мати. Ні, так я ж розумію. Так, тому я вам і задаю це питання. Да, навірно, мені це питання... Тому що мені сказали, вам отака сума. З цієї суми половину ви повинні віддавати. Угу. Я согласилась, підписалася. Ну, ну, ми не будемо підписувати, ми будемо просто довіряти, тому що тільки мені дають. Наприклад, ну, що ви поняли. Все, хорошо тоді.